Не заощаджуй на комфорті. Шкода Карок зі знижкою до 64 тисяч гривень. Росія вже виробляє більше зброї та боєприпасів, ніж їй потрібно на фронті, тому частина виготовленого накопичується на складах. Про це заявив міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус, якого цитує німецьке видання NTV. За словами міністра, зі збільшенням витрат на озброєння та переведенням економіки на воєнні рейки, значна частина того, що виробляється, більше не йде на фронт, а потрапляє на склади. При цьому Пісторіус не уточнив, про яку саме зброю йдеться. Не сказав він також, на чому ґрунтується його заява, на даних розвідки чи виключно на реляціях російської пропаганди. Водночас Пісторіус застерігає від наївних сподівань, що Росія буцімто не планує розширювати свою агресію. Ви можете бути наївними і сказати, що він робить це лише з обережності. Як скептична людина, я б сказав у цьому випадку, що він робить це, тому що у нього є плани або принаймні можуть бути. І Литва може допомогти Україні в поверненні чоловіків призовного віку. Однак спершу дочекається, як цю процедуру проводитимуть у Польщі. Про це заявив міністр оборони Литви Лаурінас Кащунас, повідомляє з посиланням на Еделфі. Він визнав, що Вільнюсу необхідно подумати, як допомогти Україні повернути чоловіків призовного віку, які виїхали з країни. Водночас міністр додав, що Литва поки що не розглядає конкретних заходів і стежить за тим, які рішення з цього питання ухвалить Польща. Як заявив Кащунас, напрямок правильний. У які заходи це перетвориться, напевно, поки що важко сказати. Мабуть, про це потрібно буде говорити конкретно. Він наголосив, що ніхто не буде збирати українських чоловіків і відвозити в Україну. Але можна обмежити цих осіб у соціальних виплатах, дозволах на роботу, документах. Це варіанти, як я чую, і від польської сторони. Тож давайте почекаємо і подивимося, який варіант вони запропонують. Можливо, він підійде і для Литви. Про передісторію нагадаю, що Кабінет міністрів України ввів заборону на пересилання закордонних паспортів і паспортів громадянина України за кордон. Громадяни України чоловічої статі віком від 18 до 60 років більше не зможуть отримати закордонний паспорт, перебуваючи за межами країни. При цьому з 23 квітня МЗС України також обмежило надання консульських послуг чоловікам віком від 18 до 60 років, які перебувають за кордоном. Це пояснили новим законом про мобілізацію, який набуде чинності вже 18 травня 2024 року. І МЗС наголосили, що це тимчасовий крок. Відновити надання послуг обіцяють після набуття чинності закону, але з урахуванням його вимог. З нами на прямому зв'язку вже є перший наш гість Петро Черник, військовий експерт. Пане Петре, я вас рада бачити і слава Україні. Героям слава. Пане Петре, розпочнемо ми з вами з допомоги від Сполучених Штатів Америки. Як повідомляють західні засоби масової інформації, далекобійні ракети «Атакамс» США відправили Україні минулого тижня. Ймовірно, йдеться про ракети із дальністю понад 300 кілометрів. Передачу цих ракет Україні у соцмережі X також підтвердила посол США в Україні Бріджит Брінк. Якщо ми говоримо і припускаємо, пане Петре, поки що про сотню ракет, наскільки така кількість дозволить силам оборони України послабити російську логістику і, відповідно, загрожувати російським аеродромам у глибокому тилу і не тільки? Це доволі солідна цифра у 100 ракет. Ми 2 ракетами минулого тижня у Джанкої завдали їм непоправну шкоду у частині, що стосується нищення зенітно-ракетних комплексів. Як мінімум 5 комплексів С-300 і С-400 загинуло. Плюс була пошкоджена унікальна установка синхронізації роботи радіолокаторів «Фундамент». І дійсно ці ракети можуть допомогти винищувати їхню логістику, те, що називається залізниця. Чому? Практично все на 95%, що заводять росіяни в зону бойових дій на великій відстані, то вони заводять залізницею. Нагадаю, що один 50-тонний вагон бере на борт до 500 снарядів 152-го калібру або до 300 снарядів до реактивної системи залпового вогню. Привозять вони це умовно у Бердянськ, Маріуполь чи Мелітополь, а потім вже переводять на вантажівки, і вантажівки рухаються до передової. Якщо винищити кілька таких ешелонів, а сотня ракет – це потенційно сотня ешелонів, бо найголовніше треба вдарити електротяг. Розуміємо, що є
що є ракета із касетною частиною, яка може засіяти невеликими такими субелементами М-74. Уявляємо собі мандарину, начинена вибухівкою, а коли це все детонує, то дійсно все може запалати дуже і дуже серйозно. Пам'ятаємо фундаментальне правило війни. Битву виграють солдати, а війну виграє логістика.